В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі. Вчора я був, можна сказати, свідком двох подій відразу, і обидві події були не дуже, м'яко кажучи, легкими для їхніх учасників. Ввечері перед відльотом з Москви я бачив народний сход проти вироку опозиціонера Олексія Навального, який зараз балотується на посаду мера російської столиці. Коли я вже відлітав, пізно ввечері почався розгон цього мітингу в Москві, а коли я опинився в центрі Києва, тут відбувався розгон мітингу на Майдані. Незалежний мітинг, а табору учасників ходи до Міністерства внутрішніх справ України. От фактично в синхронному режимі російський ОМОН і український Беркут розганяли ці дві події. І це вже, мені здається, тема для того, щоб поговорити, що відбувається, де про синхронність подій на пострадянському просторі. Наші гості – політтехнолог Національного інституту стратегії Олеся Яхно. Вітаю, пані Олеся. Доброго дня. І Остап Семірак, народний депутат України 6-го скликання. Вітаю, пане Остапе. Остап до нас телефон включається. Ну от, погодьтеся, щось в цьому є символічне, пані Олеся, в цьому синхронному розгоні двох подій цих. Ну, безумовно, є щось символічне і є дуже багато схожого. І навіть якщо ззовні, ну зараз так склалося, що ці прояви співпали, хоча я б так не прив'язувала, якби, те, що відбувається в Росії, те, що відбувається в Україні. А я не прив'язуюсь, просто відбулося однієї ночі. Да, скоріше, це такі картинки, але схоже це, безумовно, що у всіх пострадянських країнах, просто в Україні і в Росії це, якби, більше гостро відчувається, тому що я вважаю, що це історично активні і впливові площадки, якщо так можна казати, на пострадянському просторі, там, на відміну від країн Азії, наприклад. Відбувається пошук саме ідентичності національної держави як такої. І це відбувається досить болюче, як в Росії, так і в Україні. І ми бачимо ці прояви. Це якщо говорити про глобальний рівень, який супроводжується, безумовно, масою проблем політичного характеру, економічного та іншими. Пане Остапе, от нещодавно ви, я думаю, знаєте, що ви і багато хто з українських політиків приїздили до Москви, до російських демократичних сил, саме з точки зору якогось досвіду того, як відбуваються такі от масові зрушення, як люди готові підтримати своїх висуванців, боротися за чистоту виборів. От не відбувається зараз такої ситуації, коли вже російський досвід може бути корисним українському? Напевно, досвід будь-який є корисний і для України російський, і для Росії український. Більше того, ми повинні пригадати і пам'ятати, що Путін і його команда дуже сильно боялися будь-якого оранжевого кольору у себе на території Російської Федерації, і вони вживали будь-яких заходів для того, щоб пресекти, ну, будь-які наші контакти і будь-які навіть не зовсім близькі до подій на Майдані, які в Україні відбувалися, події, які можуть бути в Росії. Але коли ми говоримо про вчорашні події, я б хотів звернути увагу на те, що насправді я бачу два таких явних фактори, які вплинули на сьогоднішнє рішення в Кіровському обласному суді. І ми знаємо, що і Навального, і Офіцерова випустили на підписку про невиїзд. Це очевидно і беззаперечно вчорашня акція в Москві. І мені би дуже хотілося, аби українські політики і суспільство на це звернуло увагу, наскільки може ефективно і швидко реагувати суспільство на рішення і впливати на рішення влади. Тому що тих 10 тисяч, які терміново, моментально зібрались на Манежній площі, звичайно, вплинули сьогодні на рішення суду. І зверніть увагу, як було процитовано рішення чи слова судді, який оголосив в Кірові, що відпустити Навального і Офіцерова негайно з-під варти вже. Оце слово «негайно вже» для мене означає симптоми чи прояви того страху, який він засвідчив. А друга причина, чому так відбулося, звичайно, це є протистояння між літами, які відбуваються в Росії. З одної сторони, Собянін, який є кандидат, ну, який є мером Москви і кандидатом на вибори в Москві 8 вересня, і умовний конкурент його
Навальний, я кажу умовний, тому що ми розуміємо, що в Росії поки що, на жаль, немає чесних правильних виборів, зацікавлений, щоб ті вибори відбулися 8 вересня, і щоб він більш-менш легітимно був обраний мером. А з іншої сторони, це чекіська, така міліцейська, скажімо так, еліта, яка не зацікавлена в діяльності Навального, і їм не принципово важливо, що там відбувається на рівні мерських виборів в Москві. От вони, звичайно, були зацікавлені в придушенні і показовому такому знищенні одного з лідерів опозиції. Певні симптоми в нас є. І, скажімо, вчорашня бійка на Майдані Незалежності і розгін беркутом людей, які прийшли протестувати, і побиття, чергове побиття журналіста 5 каналу. І бачите, сьогодні вже адміністрація президента, яку очолює Льовочкін, почала розглядати, розслідувати цю справу. Ми знаємо про, чи ще чуємо про певні конфлікти між елітами, які оточують президента Януковича. І тут є певні свої аналогії, я би сказав. Пане Олексію, от про ці аналогії теж цікаво почути, тому що фактично на таких от конфліктах еліт, про які говорив пан Остап, вибудовується певна декорація демократії, яка має заспокоїти суспільство, а насправді не принести реальних змін. Ну, я не зовсім погоджуюсь з паном Остапом про те, що події, які відбуваються зараз в Росії, це якісь є міжелітні розбірки, на відміну, до речі, від арешту Ходорковського. Бачите, вже заговорюсь. Зараз порівнюють там ситуацію з Ходорковським і ситуацію з Навальним. Я вважаю, що не зовсім це міжелітні розборки сьогодні з Навальним, на відміну, коли справді арешт Ходорковського, можна сказати, що це була перемога певних внутрілітних груп, в тому числі над іншими внутрілітними групами в оточенні Путіна. На сьогодні, я вважаю, що це все-таки більше перемога або конфлікт не міжгруповий, не внутрілітний, а скоріше між поглядами з приводу того, як вести політику. Мовно кажучи, або мирним способом якось йти на компроміс з тим активним класом міським, який про себе заявив у 2011 році, або все-таки, як і раніше, вважати, що контроль над медіа, там, силовими ресурсами, фінансовими, він, як і раніше, плюс православ'я, він допоможе втримати політичний режим в Росії. Тому я не зовсім вважаю, що тут є якийсь внутріелітний. Скоріше, це просто помилка в самому веденні і баченні того, що може втримати діючий політичний режим, я б так сказала, діючої російської влади. А от, пане Остапе, якщо говорити про, от ви бачите, пані Олеся з вами не погодилася, але от є великий момент, який може є уроком також помаранчевої революції, що коли люди самі не готові взяти відповідальність за якісь суспільні зрушення, то еліти можуть між собою домовитися, навіть якщо їх на перший погляд ціле провалля роз'єднує. Звичайно, джерелом влади є народ. І те, що мені дуже сподобалася ваша фраза про ігри між елітами, які замалюють очі реальних змін. На жаль, це правда, і мені дуже не хотілося, щоб це відбулося в Україні. Але в Україні сьогодні йде, ви бачите, хвиля протестних акцій, які спалахують не тільки в Києві, але і в областях, і зрештою не тільки в тих областях, де прийнято вважати більш демократичні, скажімо, настрої чи більш вільні настрої в суспільстві. А від цього, як воно буде розвиватися, звичайно, буде залежати і дії, скажімо, і політичної опозиції, і політичної влади, тому що насправді певним чином це підстьогує одних і других до прийняття якихось рішень. І вже сьогодні дуже часто можна чути в суспільстві критичні зауваження, що, на жаль, ті акції проти свавілля міліцейського не є, скажімо, в зоні уваги чи в зоні якогось активного впливу політичних партій, бо насправді я вважаю, що будь-які політичні рухи, які відбуваються в суспільстві, зокрема в Україні, вони повинні впливати, чи вони повинні відбуватися під впливом, скажімо, політичних партій, не тільки громадських організацій. Тому що
громадська організація не ставить собі за мету політичної боротьби. А якщо ми очікуємо політичних змін в державі, то очевидно ці акції непокора не будуть мати позитивного впливу на зміну політичної ситуації, якщо до них не долучаться політичні партії. Я дуже очікую, що це найближчим часом станеться. А зреферувати на дискусії щодо Росії, ну насправді про конфлікт еліт можна по-різному оцінювати те, що відбулося в Росії, але безсумнівно те, що вчора арештували Навального, а сьогодні його випустили, і зверніть увагу, що його випустили за апеляцією не його адвокатів, а за апеляцією прокуратури, яка ще 2 дні тому вимагала засудити Навального і помістити в тюрму. Це говорить про те, що є, скажімо так, хаос в верхівці владній в Росії, на вершині якої стоїть Путін. І те, що відбулося вчора і сьогодні, говорить не тільки про цей хаос, але й про боротьбу різних груп. Тому що Собянін, який є зацікавлений, я повторюся ще раз, щоб була імітація хоча б чесних і прозорих виборів в Москві, ми зацікавлені в тому, щоб Навального сьогодні посадили. Після 8 вересня, звичайно, Собяніну, напевно, буде байдуже доля Навального. А сьогодні в нього є такий інтерес. Натомість в міліцейських чинів і в чекістів, які перед Путіним відповідають за спокій, в тому числі в Москві і взагалі в Росії, зацікавлені, щоб його якимось чином нейтралізувати. Тому насправді є конфлікт. Наскільки ці еліти між собою поділені, складно сказати, але завжди в дворах, царських дворах, а Кремль дуже нагадує цю річ, існують такі конфлікти. Чи опозиція російська цим скористається, не знаю, навряд чи цей конфлікт наскільки глибокий. Чи скористається українська опозиція, українське суспільство певними розбіжностями в українській владі, це є теж питання, тому що ми бачимо, що Янукович і його найближче оточення між собою можуть сперечатися, але коли стає загроза існування їхньому клану, то вони мобілізовуються і тримають удар. Тому суспільство українське повинно прийняти відповідні висновки з цього і готуватися. Але бачите, в Росії в Москві, точніше, за лічені години зібралося 10 тисяч людей на акцію протесту проти арешту Навального. В Радіївській люди, які прийшли до Києва, вчора зібрали, на жаль, суттєво менше. До речі, Олеся. Моя колега Соня Кошкіна, шеф-редактор інтернет-видання LBA, написала в своєму Фейсбуці, що якщо в Україні так стихійно протестували проти засудження Юлії Тимошенко, як росіяни в Москві протестують проти засудження Олексія Навального, хоча б пропорція була б інша країна і зовсім інша ситуація політична в країні. Ви погоджуєтеся з цією оцінкою? І так, і ні. Просто Україна вже пройшла досвід Майдану і, так сказати, свій пік якогось громадського протесту на даний історичний період в Україні він відбувся. І я думаю, що є певне розчарування у всіх політиках, тому українці сьогодні не стільки готові виходити за долю чи за там відстоювання прав тих чи інших політиків, скільки за відстоювання своїх особистих прав. Тобто це скоріше не політичний протест в Україні, а скоріше громадянський протест, громадський протест. Люди не готові виходити за там політичні права чи за якусь політичну партію, а вони готові відстоювати конкретно свої права, причому не абстрактні, а конкретно, які стосуються якоїсь конкретної ситуації. Але що є спільне між Україною і Росією? Я думаю, те, що все-таки є запит не стільки на нових політиків, скільки на нові правила гри. І ніхто з політиків цього не розуміє, і фактично громадяни спостерігають відсутність різниці між політиками, між владою та опозицією. І в першу чергу є саме запит на нові правила, на нову систему, на те, хто це сформулює, а не просто на політичні особистості. В Росії просто дуже довго не відбувалося якихось публічних акцій, тому я думаю, що вони якраз в цьому сенсі трошки позаду України. А Україна пройшла певний шлях громадяни, певний шлях розчарування, і тому я думаю, що така певна пасивність саме щодо політичної долі окремих політиків, вона спостерігається.
Але тут є ще й суттєва все-таки різниця між Україною та Росією. А в Україні принципово був, тут я знову ж таки трошки не погоджуюсь з паном Остапом, в Україні принципово був розкол зверху серед еліт. І саме тому став, в тому числі, став можливий Майдан, тобто і об'єктивні реалії в суспільстві, і суб'єктивна ситуація пов'язана з елітами. В Росії сьогодні, все-таки, я вважаю, немає внутрілітного розколу, і якщо в Росії буде крах політичного режиму, то він в першу чергу буде завдяки самій владі, яка робить помилки. Є такий вислів, навіть політичний суб'єктивізм, він стосується Хрущова, якщо я не помиляюсь, це волюнтаризм. Це формулювання пленуму ЦК КПРС 64-го року, да. Це не політологічний термін. Ну, але він є, тим не менше, в словниках. Це дії, які суб'єктивізм, який скоріше пояснюється не якимись інституційними чи там традиційно-політичними кроками, а саме такими необдуманими, тобто коли система сама себе руйнує. Я думаю, що Росія якраз другий варіант історично все-таки більш притаманний. 490-29-05, телефон прямого ефіру Радіо Свобода. Пане Остапо, от коли пані Олеся говорить про виклики щодо появи нових політичних сил, взагалі сподіваєтеся, що в українській політичній еліті знайдуться люди, які здатні відповісти на такі виклики? З часом хоча б. Я думаю, що такий процес вже в Україні йде давно, і українське суспільство посилає сигнали потреби нових політичних лідерів теж доволі давно. Але, на жаль, мені здається, що є певна нестиковка можливостей політичних лідерів і бажань в суспільстві, чи запитів, які закладає суспільство. Тому воно трошечки шукає один одного. Але більше переконаний, що в Україні йде процес народження нових політичних сил. І більше того, я скажу, що коли ми говоримо про нові політичні сили, ми повинні говорити про нову якість, а не тільки про нову обгортку чи нові обличчя, які ми очікуємо. І очевидно, скажімо так, поява нових партій — це не єдиний шлях появи нових політичних лідерів. Я веду до того, що певна переоцінка, переосмислення і переродження існуючих партій може дати нову якість. І я, чесно кажучи, хотів би, щоб це був природний процес і певна конкуренція. І нехай цю конкуренцію виграє той, хто є чесний, хто є конкурентно спроможний, хто є справедливий і здатний на пропозиції українському суспільстві. Тому що, на жаль, немає в нас глибокої дискусії в суспільстві про суть програм, що пропонує політична сила, як вона буде робити і коли вона це буде робити. І одною з причин поразки помаранчевої команди, помаранчевої революції, було те, що помаранчеві говорили про необхідні змін, але, на жаль, не була розроблена програма цих змін. І єдине, що пропонувало, це 10 кроків на зустріч людям, які президент Ющенко пропонував, не було підкріплено текстами законопроєктів, текстами указів, які повинні були бути прийняті і ухвалені в перші дні. Повертаючись до вашого запитання, чи ж до коментаря Коштина і про пов'язання Юлії Тимошенко, мені здається, певна маніпуляція, яка спрацювала не на користь якраз українського суспільства, бо ув'язнення Тимошенко влада пробувала подати як особисту справу Юлії Тимошенко, і її ув'язнення — це як її покарання, кримінальне покарання за якісь кроки. Тим самим дискредитувати опозицію і лідера опозиції. До речі, з Навальним відбувалося те саме, тому що всі здорові люди розуміють, що Навальний не розкрадав Кіровліс. Це просто дурна історія, якою пробують йому перекрити його політичне майбутнє. І тому не варто сприймати розкрадання Кіровліса як покарання Навального, і так само ті кримінальні справи, які вішають на Тимошенко, які і персональна справа. Це справа українського суспільства. І не справа в долі, скажімо, Юлії Тимошенко, а справа в долі кожного з нас, от вас, присутніх в студії, мене і тих, хто нас слухає.
І якщо ми так будемо сприймати, то тоді насправді на вулицю будуть підходити люди до тих, хто прийшов із врадіївки, протестуючи проти того свавілля, інші люди. Тому що це не питання врадіївчан, це питання нас, українців. Ми повинні це зрозуміти. Як ми це зрозуміємо, це буде означати, що з'явилися нові політичні партії і еліти, про які ми щойно з вами говорили. Давайте послухаємо дзвінок. Доброго дня. Доброго дня. Коротесенько запитаємо. Скажіть, будь ласка, ці локальні протести, вони можуть привести до великої революції, тому що у людей другого виходу немає. Дякую за відповідь. Будь ласка. Я думаю, це якраз такий дуже небезпечний якраз для влади симптом, але вона цього недооцінює. Якраз, я думаю, що протест почнеться не з Києва, якщо він почнеться взагалі такий глобальний, не з Києва, не з відстоювання там, наприклад, чи з мітингів за те, щоб випустили Тимошенко чи когось інших з політиків, як сказала, а саме з таких от ситуацій, як Врадіївка, потім ще був з відбиранням бізнесу в Корнацьку. Саме з таких ситуацій, які по Україні, їх дуже багато, я впевнена. Там Врадіївка, це, я думаю, взагалі одна з таких типових, може, не в такому масштабі ситуацій, які просто про них ніхто не говорить. І от таких ще декілька подій, і я думаю, що саме на такому рівні, якщо влада і політики нічого не будуть робити, саме це дуже небезпечно, і може звідти об'єктивно початися нова хвиля саме громадського протесту, не політичного, а саме громадського протесту. А ви як, пане Став, вважаєте? Якщо дозволите, я якраз просто іншої думки підтримуюся, що громадський протест дуже важливий. Але ці локальні, як запитано було, протестні акції мають можливість змінити політичну систему в державі лише тоді, коли їх, не побоюсь цього слова сказати, очолить політична сила. Тому що політичні зміни можливі тільки на керування політичних скажімо, партій чи політичних рухів. І, звичайно, ці конфлікти локальні, які відбуваються, вони можуть закінчитися простим банальним спусканням пару і посиленням післяних тої влади, того режиму, який є в Україні. Або, якщо його очолять політики, він має шанс стати рухом, який змінить політичний режим в Україні. Але тут є одна проблема, я вважаю, що ви розумієте, в чому глобально, тобто це прояви якихось конкретних ситуацій, але глобально люди не довіряють всім політикам. І перш за все, от треба починати з якихось базових речей. Ну, от, наприклад, просто навіть почати з незалежності. Да? Розуміння політиків незалежності і розуміння простими громадянами, воно кардинально відрізняється. Або, наприклад, більш приземлений приклад – приватизація. От що розуміють громадяни в слові «приватизація» в понятті в українському варіанті? І що розуміють політики, причому на всіх рівнях, чи то опозиційні, чи то позафракційні, чи то представники провладних фракцій. З цього треба починати, з базових понять, зрозумілих, які об'єднували би політиків і громадян. А зараз, от, так як я спостерігаю, і від опозиції теж цього не виходить. І тому недовіра, вона росте так само, як не тільки до влади, а вона росте й до опозиційних політиків. І люди не підуть за політиками, якщо навіть політики захочуть очолити цей процес. Вони скоріше підуть за якимось новим громадським лідером, який ще не був в політиці. Можливо, йому повірять. А діючим політикам, наскільки от я можу судити зараз, я не бачу за когось, за ким би вони пішли. Я думаю, що ви займаєтеся політичною маніпуляцією, коли говорите, що люди не вірять політикам. Люди вірять політикам. Люди ходять на вибори і голосують. Понад 65% явка на вибори говорить про те, що люди вірять політикам, і вони хочуть, аби політичні сили виконали своє завдання. І коли ви говорите, що люди не вірять політикам, я думаю, що ви маніпулюєте цим. І з одної сторони, тут я з вами не погодився, але я з вами погоджуюся в тій частині, коли ви говорите про те, що і політики, і громадські діячі, в тому числі, повинні вести дискусію між собою і з суспільством про те, яким вони бачать майбутнє цієї держави. Тому, як тільки ці процеси будуть очолені політичними лідерами, тоді вони будуть мати політичні наслідки. На цьому поставимо крапку, подякуємо.
Подякуємо нашим гостям, політику і колишньому народному депутату України Остапу Семераку і політтехнологу Олесі Яхно за участь в програмі, яку для вас сьогодні провів Віталій Портик. Побажаю вам хороших вихідних, шановні слухачі.